Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода. За даними Черкаського гідрометцентру, погоду нашого регіону формує виступ антициклону із південного заходу. За прогнозом, очікується хмарний день з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Мороз міцніший, температурні показники повітря вночі знизяться до 27-26 градусів морозу, а вдень піднімуться до -11-10 градусів. Вітер південний 2-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. 17 лютого вшановується пам'ять преподобного Миколи Студійського. Цей день вважається одним із найхолодніших у лютому. Стоять сильні морози та йде сніг. Наші пращури у цей день звертали увагу на ялинкові гілки. Якщо довгі сухі гілки згинаються, буде заметіль. А якщо випрямляються, очікується сприятлива погода.